Друзі, натомлене місто вже не спить, а прокидається. У студії «Файного ранку» вже на вас чекає свіженька цікава розмова. Розминку ми вже зробили. Наталю Тяжолу ми досі не відпускаємо, тому що знаємо, що 16 числа стартує новий своєрідний марафон від тебе. Полюбляєш ти цю справу. Розказуй, в чому його особливість і, зрештою, хто може доєднатися? Так, 16 лютого відбудеться дуже важлива для мене подія, так, тому що я вже багато чого проводила. Так, як це якась річниця чи що? Ні, але надіюся, що це стане хорошою традицією, так? Тому що вже є онлайн-марафон з Тяжолою, де ми харчуємося, так, челенджі, які ми проводили спільно разом з вами, так, для батьків, дітей, челендж до Нового року. А от такої штуки ще не було, так? Це перше буде відбуватися зустріч однодумців, зустріч друзів, і яка називатиметься «Кросфіт-вікенд», так? Проходитиме це в велнес-центр «Каруна», де безпосередньо я і працюю тренером. Прийняти участь може будь-хто, як ті, які хочуть знати, що таке ми робимо, так, для чого ми це робимо. Тобто мої клієнти, які вже бували на тренуванні, і може прийти будь-хто. Mm-hmm. Так? Тобто двері відкриті для всіх, хто готовий для нової інформації, для нової порції мотивації, хоче щось дізнатися, побачити, спробувати, тому що від партнерів буде дегустація спортивного харчування, будуть розіграші різних призів від партнерів, від спонсорів. Навіть не думала, що стільки людей відгукнеться. Захочуть бути спонсором. Так, так, захочуть доєднатися, і навіть і не зовсім по темі спорту, так, але все одно. Сподіваюсь, виробники алкоголю та тютюну не будуть спонсорами. Ні, будуть солодощі, так. Не дуже пепе, але дуже смачні, так, я обов'язково буду ще про це говорити. Дуже готуюся до цієї події, хвилюю. Я завжди хвилююся. Зрозуміло, що подія такого масштабу має мати якісь нагороди, сертифікати чи грамоти. Учасники будуть нагороджені якимись відповідними подяками. Ну, крім того, що ми будемо багато фотографуватися, і це буде пам'ятка для всіх. Звичайно, всі будуть не нагороджені, як це сказати правильно, всі отримують сертифікати. Сертифікати про участь, так, ми беремо дані учасників для того, щоб надрукувати всім гарні такі сертифікати. Попередньо, Іра, питання. Так, просто я почула частку, так, вікенд, слово вікенд. Це означає, що ця подія відбуватиметься тільки під час вихідних, тобто субота і неділя. Ну, взагалі, тільки в неділю. Тільки в неділю, так. Так, тільки в неділю, але якщо, як то кажуть, зайде, так, якщо зайде, якщо такий формат сподобається, то я тільки за, для того, щоб проводити частіше, тому що взагалі все, що стосується спорту, здорового харчування, мотивації, режиму дня і так далі, це такі речі, про які я готова говорити завжди зі всіма, хто хоче цього почути і навіть не хоче, але можна спробувати, так? Тому я завжди буду в таких місцях, завжди буде в такий час, вважаю це своїм місцем. Я вкраду в моєї колеги питання, вона іноді може любить запитувати про гендерну політику на ваших заняттях. Цього разу попередня реєстрація, якась, якщо розумію, вже відкрита. Так. Чоловіків чи жінок більше? Хто більше займається кросфітом? Це ж кросфіт, це не просто гімнастика чи аеробіка. Так. Поки що, якщо говорити по вчора тільки відкрилась реєстрація, тому що я тільки вчора запостила це відео, і це поки що це тільки мої клієнти, так? Це ті, які хочуть мене підтримати як тренера, як друга, так? Я нікого не просила про це, тому що, ну... Це все ви є в доброї волі. Так, вони кажуть, обов'язково ми йдемо. І поки що сили рівні, так? Однаково, так, однаково і хлопців, і дівчат. А взагалі на моїх тренуваннях, ну, як коли. Буває рівна кількість, буває такі дні, що 8 березня, одні дівчата на тренуванні. Буває так, що порівну, буває так 70 на 30, як коли, ніколи неможливо вгадати, тому що ми не ставимо плюсики, хто там коли прийде, для мене це завжди сюрприз, так, головне, щоб багато всі. Файно є.
16 лютого. Wellness-центр Каруна, CrossFit Weekend з Наталею Тяжолою. Так. Якщо ви хочете і вважаєте, що маєте в собі сили, що можете повпливати на гендерну, але не тільки на гендерну, а перш за все на свою фізичну активність, на своє фізичне здоров'я, обов'язково доєднуйтесь, нам буде приємно, якщо ми допоможемо тобі знайти людей, які захочуть стати краще. Так, я вам теж дуже дякую за те, що запитуєте мене, так, і також берете участь, можна сказати, в пропаганді спорту, здорового способу життя, так. Ми на інформаційній такій сторожі своєрідній. Так, це дуже це добре. Друзі, Наталя Тяжола, «Файний ранок» продовжується, ми передаємо естафету нашим колегам із Ньюзруму. Марія Котенко вже готова інформувати найсвіжішими новинами. Вас, саме вас, дивіться.